долучимо до нашої розмови народного депутата восьмого скликання Сергія Хланя. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вечір добрий вам. Добрий вечір. А ми от із вашим колегою по восьмому скликанню Сергієм Лещенком говоримо про амбіції Дмитра Разумкова, говоримо про його політичне майбутнє, про те, як в офісі президента, мабуть, мають настрої відносно нього. Але відштовхуємося від його окремої позиції по законопроєкту Володимира Зеленського, який стосується олігархів. Реагують і ваші колеги з команди екс-президента Петра Порошенка, назвали це ініціативою, яка направлена виключно проти Порошенка. Як нині, чи є у вас розуміння, наскільки парламент нині готовий пропустити і схвалити цю ініціативу? Можливо, якщо не вистачатиме голосів у «Слуг народу», про що нині йдуть розмови, чи є у вас розуміння, як буде діяти Офіс президента і які фракції зможуть або групи допомогти? Могти тут з голосами. Ну, я от тут чув Сергія, свого колегу. Він тут дуже влучно там казав, що треба не критикувати президента, тих, хто прийшов з президентом, не казати, що не згодні з президентом, бо вони прийшли на його ім'ях і так далі. То я хочу пригадати Сергію, як він прийшов на імені президента, п'ятого президента Порошенка, і був у фракції блоку Петра Порошенка до останнього дня. Ну, треба було, якби ж, бути послідовним, треба було заявити, вийти з фракції, вийти з партії і так далі. Це вам ж нічого не заважало. Ну, в партії, наскільки я пам'ятаю, фракції... Лещенко не був. А вихід з фракції означав би, по суті, втрату депутатського мандату. Ну, але це справи... Ми ж кажемо про принципову позицію, так, звичайно. Треба ж було казати, що я там не згоден, я виходжу. Я прийшов на імені Петра Порошенка, але я з ним не згоден, тому я вийду з фракції. Ох, відчуваю, Сергій не погодиться з вами. Я можу прокоментувати. Давайте порціями обміняємося думок, Сергію, потім ще почуємо вас по закону про олігархів. Дивіться, на момент обрання мене депутатом парламенту, в мене був 15 років життєвий шлях в журналістиці, видання, яке читали, я переконаний, і ви, і наш другий співрозмовник в ефірі. В цьому виданні я отримав премію в Америці, премію в Норвегії, премію в Польщі. Тобто я був журналістом, визнаний в світі. Про мене не на Порошенку ви виїхали, це до цього, я так розумію. Про мене були, не просто про Україну, про мене була стаття «Frankfurter Allgemeine Zeitung», «New York Times», журнал «Нью-Йоркер», я не знаю, продовжувати. Я просто, не хочу вихвалятися своїм минулим, але, в принципі, «Репортери без кордонів» визнали мене 100 найкращих журналістів 2014 року. Мій послужний список, в принципі, він доступний в Вікіпедії, можна прочитати. Що стосується там Петра Порошенка, згаданого співрозмовником, то Петро Порошенко зрадив своїх виборців, і замість того, щоб боротися з деолігархізацією, боротися з олігархами і проводити деолігархізацію, він став спільником. Зараз ми це бачимо. Медведчука по дизельній трубі, з Ахметовим в нього був «Роттердам плюс» і так далі. Тобто він просто олігархів взяв партнера. Зі Злочевським ми бачили, як Кононенко зустрічався. Тому, звичайно, для нього це була голуба мрія блакитна, щоб я склав мандат і не заважав йому. Я в даному випадку йому не дуже заважав, тому що Порошенко програв вибори завдяки цим викриттям. Йому в даному випадку вже заважає його власне его, яке не дозволяє йому зрозуміти, що вибори президента вже закінчилися, і він більше не є президентом. Тому в цій ситуації, звичайно, можна шукати різні аналогії, але ця аналогія чисто з огляду на мій життєвий шлях є невдалою, бо моя біографія доступна в широкому доступі, її можна прочитати. Сергію, по суті, власне, питання. Тут по персоналіях, ви вирішили пройти. Ми більше не обговорюємо, згоджуюсь повністю, але ж Разумков так само був відомою людиною. Ну, це якщо там вже казати про хто там більш кого відомий. Ви підтримуєте його відокремлення від команди президента? Можемо провести голосування прямо в ефірі. Хто був більш відомий, Лещенко чи Разумков, станом не знаю, 14-19 роки. Просто щоб громадяни визначилися і щоб не було дебатів на цю тему. Хорошо, проводьте соцопитування, хто був більш відомий. У нас є голосування? Дивіться, що технічно буде дуже складно нам зараз це завести. Я пане Сергій, я не до того, аби мірятися, хто більше пройшов на чиїй спині в Верховну Раду. Я про те, що чи вважаєте ви справедливою і об'єктивною позицією, до прикладу, Євросолідарності, яка говорить, що те, що робить Зеленський, це боротьба з Петром Порошенком. Хоча сам Петро Порошенко мав перед собою завдання від українського народу з 2014 року змінити політичні розклади, перевернути систему, але пройшло 5 років і багато оцінок лунає, що цього він не зробив. А тепер критикує того, хто хоче це зробити. Ну, за 5 років президентства Порошенко олігархи втратили свої статки, це раз.
По-друге, олігархи були віддалені від державного бюджету, це два. Олігархи були віддалені від політикуму, це три. На превеликий жаль, ми бачимо боротьбу з олігархами на словах у зараз президента Зеленського, але тим часом бачимо зростання статків. Пам'ятаємо всі, як президент Зеленський збирав олігархів і розподіляв кожного олігарху за кожною областю. Ми чули виправдання Веніславського про те, що він каже, це світова кон'юнктура, яка на сьогоднішній день збільшує статки. Це економісти говорять. Тому що світові, да, але ж чому ж тоді такі шалені втрати державних підприємств, які мають монопольне становище і мають стратегічне значення в Україні? Ось це і є якраз корупцією. І треба було б краще займатися саме цим. Якщо ми кажемо боротьбу про олігархів, то жодної боротьби цей законопроект не передбачає. Цей законопроект передбачає боротьбу з опозицією і боротьбу з тими, хто не влаштовує на сьогоднішній день президента Зеленського, і більш того, він хоче встановити тотальний контроль над ЗМІ. Почули, Сергій? Під виглядом боротьби з олігархами. Якщо казати про закон про олігархів, то є закон опозиції, там, де долучилися три опозиційних партії, це «Голос», «Батьківщина» і «ЄС». Будь ласка, якщо ми кажемо, що треба боротися з олігархами, давайте будемо приймати закон, який дійсно буде визначати боротьбу з олігархами, а не переслідування опозиції і піар-акцію президента Зеленського. Почули, Сергію, вас спасибі, що долучилися, спасибі, що прокоментували. Сергій Хладін, народний депутат восьмого скликання.